За час, який я працюю, я скажу основні напрямки, якими я займалась. Так? Я починала свою роботу з вузького напрямку. Ну, доволі таки вузького, але доволі таки складного і ємкого. Це валютне законодавство. Потім, коли до валютного законодавства Україна динамічно розвивалася і в рамках валютного законодавства почали створюватися спільні підприємства, підприємства з іноземними інвестиціями, коло цих питань розширювалось, і, будемо так казати, з 2002 року я займалася адмініструванням всіх податків і платежів в основному юридичних осіб. Але за час роботи в податковій службі я курувала, ну, краще так сказати, крім податкової міліції і слідства, ну, я апріорі не могла їх керувати, тому що я не міліціонер, я курувала всі напрямки, багато напрямків, всі напрямки в своїй роботі. Якщо ми будемо говорити про той час, який ми зараз переживаємо, я би хотіла сказати вам своє бачення. Шановний бізнес, шановні представники, да? Ну, вся Україна і ми з вами, всі громадяни, зараз переживаємо певні трансформації, і вся країна знаходиться в стадії, будемо так казати, м'яко кажучи, переживань. Податкова, як і будь-який організм суспільства, вона також зараз переживає доволі такий непростий період реорганізації з монстра Міністерства доходів і зборів в фіскальну службу. Крім того, чинне податкове законодавство також дуже швидко зараз змінюється. Дуже швидко змінюється. Ми бачимо, що зміни стосуються уряд і законодавці видають дуже часто зміни до податкового кодексу. Я б хотіла вас просто, ну, як би так, націлити на те, або висказати свою думку, що чому я кандидую на цю посаду. Уже за довгі роки працюючи, я знаю, що і впевнена, що люди, які працюють в податковій службі щодня з тою масою питань, з тими частими змінами до законодавства, з тими проблемами, які існують в податковому законодавстві, щодня стикаються з тим тільки ті люди, які на високому професійному рівні розбирають ці проблеми, зараз можуть взяти на себе відповідальність. От, наприклад, я не відкрию, я бачу бізнеса багато, я не відкрию секрет, да, про те, що вже з 2015 року, з 1.01, ми з вами переходимо на нову систему адміністрування податку на додану вартість, яка буде виглядати у вигляді там електронного адміністрування. Закон вже є, прийнятий. Я коли прочитала цей закон, він у мене маркером дуже багато покреслений, тому що я там бачу, закон є прийнятий. Я дуже багато бачу питань, які необхідно буде уже в ході роботи на місцях і в співпраці з центральним апаратом уже терміново треба зараз допрацьовувати в інструктивному плані. Тому що, якщо ми упустимо зараз цей час і наступить 1.01.2015 року, будуть великі проблеми. І я би хотіла бізнесу тут, я б хотіла разом з нашим бізнесом, разом з нашим житомирським бізнесом, який я багатьох доволі таки добре знаю, я б хотіла б поспівпрацювати в цьому питанні. По іншим напрямкам, по моделюванню нового підходу до оподаткування податком на прибуток. Також зараз дуже багато чого опрацьовується і, будемо так казати, думки, змість опрацьовані разом з професіоналами повинні бути почуті. Ми разом з вами повинні дати свої пропозиції по оподаткуванню податку на прибуток, тому що зараз також дуже багато моделей. Так, по
До речі, по податку на додану вартість. Я вже зробила в центральному апараті, вчора була кадрова комісія, яка проходила на рівні центрального апарату, також це громадські, ну, щось наподобі громадських слухань, кадрова комісія. Ми вже зробили таку, я зробила таку пропозицію, що з бізнесом Житомирської області, тому що бізнес Житомирської області завжди відгукувався на співпрацю, на моделювання якихось ситуацій, ми б могли б запропонувати або на прикладі окремих підприємств, або б на прикладі окремої взятої галузі, або на прикладі окремого району. Ми б могли б цю ситуацію промоделювати і бути ми повинні бути на підставі цього, ми могли б бути максимально готовими до цього. Тому що, ну, я думаю, що немає часу втрачати на те, щоб говорити, який на сьогоднішній момент недосконалий діюча модель адміністрування податку на додану вартість. Вона вже вичерпала себе повністю в тих умовах, які є. Але до кінця року нам потрібно з нею добути, а максимально підготуватися до початку нового року для того, щоб достойно почати уже новий рік. І на мою думку, я так слідкую за новинами Житомирщини, на мою думку, ну, я ще не бачила, щоб починалася там в Житомирській області така серйозна роз'яснювальна робота на рівні професіоналів, на рівні того, щоб з бізнесом про це говорити, разом моделювати, разом пропонувати, разом виправляти ту ситуацію і бути максимально готовими. Що стосується, це я говорила про державний бюджет, податок на додану вартість і податок на прибуток на сьогоднішній день є податками, основними податками, які наповнюють доходну частину бюджету, державного бюджету. Ну, акцизний податок, зрозуміло, який для Житомирщини є також визначальним. Що стосується місцевого бюджету, да, вже всім нам зрозуміло, всім нам, громадянам України, зрозуміло, всім громадам зрозуміло, що реформа місцевого самоврядування, вона буде. Якою вона буде? Вона буде такою, як ми її випрацюємо, але все буде базуватися все рівно на доходній частині місцевих бюджетів. Да, я думаю, що не секрет ні для кого, для активістів, для суб'єктів про те, що зарплати лікарів, вчителів і так далі, фінансуються з першого кошика місцевих бюджетів. І тому про місцеві бюджети нам, територіальній громаді, тим, хто живе тут, тим, чим є тут сім'ї, діти, батьки, необхідно думати, депутатському корпусу, необхідно думати уже зараз для того, щоб ми мали доходи державного бюджету, навіть в умовах кризи, за рахунок яких факторів ми можемо їх розширити. Ви, я думаю, також всі знаєте, уряд уже знову ж таки пішов на кроки щодо зниження ставки єдиного соціального внеску, тому що також зрозуміло, і слава Богу, що до уряду і до законодавця вже дійшло діло, і вони зрозуміли, що треба знижувати ставку з 37 до 30, але на фонд навантаження на фонд оплати труда. Але я думаю, що також знову ж таки з місцевими органами самоврядування можна промоделювати ситуацію. Подивимося, як себе поведе бізнес на 30%. Але я думаю, що бізнес зі мною погодиться, що це також буде високим податковим навантаженням на фонд оплати труда. І здійснити обрахунки на Житомирській області можливо було б і показати, що за рахунок зниження ставки є розрахунки на рівні України до 18%. Не будуть втрачені доходи державного бюджету, а навпаки місцевого бюджету, а навпаки розширені за рахунок того, що економічного сенсу виплачувати зарплати в конвертах просто не буде. І тому також ми з вами могли попрацювати на цьому, на цифрах разом з бізнесом і дати через всі
всі наші можливості, які тільки є, через депутатський корпус, через громадські організації, через органи місцевого самоврядування, через органи виконавчої влади, яких це стосується, ми б могли з вами спільно дати пропозиції, тому що не секрет, да, чому це найбільш точно можна робити на базі податкової? Тому що база податкової – це носій інформації про, зрозуміло, про всі господарські операції, які здійснюються на території області, і про всі доходи і витрати, які несуть громадяни, які перебувають і зареєстровані в Житомирській області. Я, ну, якби так коротко все, я думаю, що до мене буде багато запитань, я готова на них відповісти. Надійшла інформація від громадянина Дмитрука Олександра Володимировича, директора юридичної компанії «Кодекс» міста Житомир, заступника керівника міської організації роботодавців підприємців щодо фактів корупційних діянь, вчинених Лілією Антоновною Куришко за час роботи на посаді заступника голови Державної податкової адміністрації у Житомирській області. Дмитрук Олександр Володимирович є колишнім власником і керівником підприємства «ЛАД Житомир Інвест», депутатом Житомирської обласної ради минулого скликання і заявник скаржиться на неправомірні дії колишньої посадової особи обласної державної податкової адміністрації та повідомляє про факти неодноразового вимагання коштів від заявника неї особисто, впровадження та проштовхування корупційних і тіньових схем при сплаті податків та відшкодування ПДВ, знущання та побори з інших підприємців та роботодавців, через що за часів керівництва, як зазначає заявник, значно постраждав бізнес в області. Я вас прошу, Лілія Антонівна, прокоментуйте. Олександр Володимирович, доброго дня. Олександр Володимирович, давайте по фактам. Мабуть, буде доцільніше, коли ми будемо говорити по фактам, тому що... Ну, тут запитання досить загальне, такі знущання, побори. Давайте, можливо, Олександр Володимирович є в залі, нехай його уточни, будь ласка, прошу. Дійсно, я звернувся до колл-центру, почитавши вчора заяву в «Житомир-Інфо», що будуть сьогодні проводитися громадські слухання з приводу призначення Куришко Лілії Анатоліївни на посаду голови ДПА області. Дійсно, в свій час я працював дуже тісно, підприємство, яке я очолював, було достатньо, скажімо так, сильно і потужне, я займався санацією цього підприємства. І мені приходилось особисто контактувати з Лілією Анатоліївною, і під час її були такі, скажімо, що ти особа не компонуєш, скажімо, владі. Влада тоді тримала всіх так добряче в кулаці, і я пережив тоді ті часи, скажімо, де добавились на моїй голові сиді волос. Оце робили дуже просто, скажімо, у мене було 20 підприємств, так, скажімо, вже робочих. Після санації я їх, скажімо, зробив, санував, тобто нас було десь 45 мільйонів боргів, ми відпрацювали, зробили підприємство, скажімо, достатньо потужне, почали брати участки, почали будувати там на Кропотовці три будинки, на Московській. Ви всі знаєте, що таке комплексна аудит. Аудит Тарифівка, якраз ті часи турували її діляторна, шановна. Ось для того, щоб, скажімо, ну це не мабуть не для всіх секрету не є, от якраз ця людина займалася цими табличками з приводу правильних і неправильних цифр. Тобто цифра по акту і цифра, яка повинна лягати, скажімо, да, на неофіційні, скажімо, там відносини. От я, звісно, опанував, тому що не всі підприємства могли в той час, скажімо, мої, які витягнув з санації, тим паче будівництво, тяжола галузь. Воно все розруйнуло, бо держава не будувалася, тим паче Житомир опанував. Я на сьогоднішній день якби можу чітко сказати, що була така табличка, 20 підприємств, по акту, по не акту, нас плюс без нас. І я коли вчора побачив цю, скажімо, цей момент, що ця людина рухається, ну чесно кажучи, я сповнив ці часи, воно вже, кажеться, забувається з одної сторони, а з другої сторони, чесно кажучи, я не... Даром постояв на першому майдані, в другому участку, не так, як, допустимо, в першому. Щоб сьогодні такі люди приходили до такого серйозного органу, як податкова адміністрація. Звісно, доказати мені цих табличок немає, це був 2005 рік. Але повірте, шановні бізнесмени, мабуть, всі знають, що таке бізнес, і не знаю, хто стикався з шановною Лілією, я з нею особисто стикався. Я не хочу сьогоднішній день, щоб в області подалі
прийшла людина, яка, скажімо, буде малювати таблички, ми будемо далі рухатися в цьому напрямку. Податковий кодекс, вона говорить, його просто треба поміняти. Сьогоднішній день 28 сторінок Офіційний кодекс, у нас 900. У нас не буде правил, навіть, до речі, не тільки вона, можливо, хтось інший буде неправильно працювати, тому що він сам зобов'язує працювати з бізнесом. Навіть зараз працюють, там, я знаю, і Житомирський аудит, і обласний аудит. Це, як би мої слова, хочете, як вірте, хочете ні, я бізнесмен з великим досвідом. Що таке табличка? Це проста табличка, от ми заходимо, там, скажімо, на аудит. Є там ДП, ми їх у цель. Ось такий валовий доход. Нема проблем там по акту там 100 тисяч гривень, там, у другій табличці там 20 тисяч гривень. Говорю, нема проблем, все проходить. Друга табличка. Саме, давайте я вже буду давати відповідь. Лілія Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ви зареєстровані в соціальних сетях однокласники? Ні. Не зареєстровані? Ні. Тобто ви хочете сказати те, що зараз є в соціальних сетях, де ваша донька... Ні, в Фейсбуці. Де ви заходите. Це, до речі, буде моя подальший крок, це заява про злочин. Тобто в мене в руках є на сьогоднішній день витяг з фотографії, скажімо. Це фейкова страниця. Це фейкова сторінка. Я не веду в однокласниках. У мене немає жодного запису. Чотири вона місяця ведеться, дуже більше. Невже вона там раніше була создана для такої, скажімо, сьогоднішній день, ну, якби, да, ситуації. Ну, я думаю, що вчора создали її, це фейк. Як можна создати на однокласника 4 місяці назад, це більше фейкову сторінку, яка на сьогоднішній день могла би, скажімо, рухати? Донька веде сторінку, так. Да. Донька, мабуть, веде своїми дівчонками переписується. Я не веду сторінку ні в Фейсбуці, ні ВКонтакті. Я, на жаль, трохи з технікою, в мене якось проблеми, на жаль. Дивіться, значить, з приводу цього питання, то я почув, що ви, як би, дані зареєстровані там особисто, так? Тобто ви говорите, що під вашими даними зареєстрована людина, тобто як там Женя каже на сьогоднішній день, це фейк. Тобто давайте таким чином тоді поступимо. Тоді давайте дійсно ми напишемо заяву про злочин, і хай Служба безпеки, це їхні питання. Вони на сьогоднішній день повинні, зараз є технології, e-mail, так далі, тобто, якщо з ваших, скажімо, там телефонів, носіїв, які ви дома ведете, будуть ці всі питання, які на сьогоднішній день, можливо, я... Питання такого характеру, значить, буквально місяць назад людина поставила великий плюс, читає класну замітку Віталія Якунцева. Кожен лайк приближає наступлення цього моменту на час. От наш президент Порошенко з брівном і перед пост на сутки. Тобто він, ця людина говорить, він, що вона підтримує таку картинку, де наш президент на сьогоднішній день фактично там рухається до тюрми. Під цією картинкою є 17 коментарів, я не буду їх розповсюджувати, там дуже, ну, дуже, як ви скажете. Там на забої написано, вони почитають, скажу людям. Ні, давайте. Олександр Володимирович, давайте я вам дам відповідь. Шановні. Я прошу тишини, у вас обговорення і може висловлюватися. Олександр, давайте, ви почули, звертайтесь. До правоохоронних органів і буде виясняти цю ситуацію. Все. Олександр Володимирович. Дайте можливість відповідати. Давайте. Я написав заявлення. Чого ти Лені написав? Так, я прошу. Я в формі стою, я в форміста, я не сидя ніяко. Будь ласка, давайте заспокоїмося. Ви легенькі люди. Майте повагу до оточуючих. У нас громадські слухання. У вас є ще якісь питання? Олександр Володимирович, є ще? Все, Лілія Анатоліївна, будь ласка. Олександр Володимирович, давайте так, будемо говорити. Я пам'ятаю, да, ви дійсно були один раз у мене в кабінеті, коли я була в Житомирській області. Да? От давайте будемо чесними і положимо один одному руки на серце. Оксана Володимирович. Ну, кожен положимо руки на серце і будемо говорити правду. Олександр Володимирович. Ми з вами говорили, ви мені розповідали також там політичні свої перспективи і так далі, і так далі, і так далі. Да, була ситуація, 2 мільйони, по-моєму, нарахувань було по Житомир-інвесту, да?
і ви зі мною не домовилися, будьте чесними. Ви зі мною не домовилися, і ви пішли далі. А чого не домовився? Тому що неможливо зі мною домовитися. Тому що я дуже добре знаю, що буває за ці речі. Що буває? Давайте одразу. Кримінальна відповідальність. Давайте буває. Давайте далі вже. А хто був тоді начальником? Такі ж регіонали, які ще є. Олександр Володимирович, хто тоді був керівником? Ви задаєте питання. Олександр Володимирович. Я не був, я з вами спілкувався. Дійсно, ми не домовилися, тому що я сказав, що таких цифр і в лівій, і в правій колонці ми платити не будемо. І дійсно, ми далі порухалися в суд, тому що з вами по-іншому нельзя було говорити. Не було лівих і правих колонок. Мабуть, якщо бізнес є, я зрозумію, що десь підтримка і ваша, яку ви тут... Я можу відповісти по інвесту на всі питання. Олександр Володимирович, я не буду зараз говорити про інвест. Олександр Володимирович, якщо будемо так говорити, що вас зупинило для тоді, щоб зробити заяву до правоохоронних органів? Тій час це було нереально просто робити. Значить, я тоді був би, як би так, далеко б поїхав. І це може кожен бізнесмен терпіти. Олександр Володимирович, я не така сильна людина для того, щоб мене можна було боятися. Будь ласка. У мене таке запитання. От особисто моя сім'я у 2011 році зіштовхнулася з великою проблемою і непорозуміння і тиску податкової служби. От ви зараз сказали, ми хочемо з бізнесменами, ми там обговоримо з бізнесменами. Ви знаєте, я так рекордую, чим менше ми з вами спілкуємося, там бізнес, директори підприємств, цим для нас краще. Це перше. І у мене таке питання. Значить, коли припиниться тиск на підприємців, на бізнес, на директорів підприємств, особливо на директорів комунальних підприємств, які, як правило, збиткові, тобто податківців умисно примушують підвищувати податкове навантаження, коли підприємства є збиткові, за умови, коли є заборгованість на стінайку заробітних платів. І ще, коли припиниться, і хочу запитати, чи в Дніпропетровській ви теж заставляли цих підприємців виписувати податковий місник. Давайте я видам книжку віршів про податкову службу і прийду до вас, і всіх вас буду зобов'язувати виписувати мої вірші. Тому що я вважаю, що я дуже багато їх видала, і я хочу, щоб ви її купляли. Скажіть мені, коли припиниться тиск на бізнес і на підприємців. І ще питання третє. Як ви відноситеся до програми реформи, яку пропонує Волошук? Ви особисто? Я апріорі погано до цього відношуся. Вісник податкової служби не повинен виписуватися під тиском. Я його виписую, тому що мені це професійно потрібно. Так, колеги мої виписують професійно потрібно. Суб'єкти виписують, хто вважає за потрібно, тому що там дійсно є податкова інформація. По-перше, вона там друкується одна із перших, податкові консультації найбільш фахові і так далі, і так далі. Я не знаю, що зараз відбувається в Житомирській області, в Дніпропетровській області цього немає. Ну, і до речі, я вам так скажу, на рівні керівника необхідно, бути трошки якимось недалеким, тому що це, дуже, будемо так говорити, дешево заставляти виписувати. Це явні корупційні дії, які дуже швидко виявляються. Ну, не повинно це бути. Що про тиск на бізнес? Значить, я переконана, була, є і завжди буду. Тиск на бізнес припиниться лише тоді, коли податки будуть справлятися на високому технологічному рівні. Що я маю на увазі? От ми вже й будемо бачити з ПДВ. Коли, я думаю, що ми колись доживемо до того, що суб'єкти господарювання, суб'єкти, платники, не будуть знати навіть в обличчя керівників податкової служби і інспекторів. То, що я переконана, повинні працювати лише технології. Технології, які справляють податки самі. Лише деякі податки, які мають там відношення до натуральних показників, вони повинні справлятися з втручанням людини з людським фактором. А такі податки, як ПДВ і багато інших, і те ж саме ПДФО, вони повинні справлятися на базі інформаційних технологій. І от зараз ми говоримо про, я говорила, що законодавець почув, і Кабінет міністрів став ініціатором, законодавець підтримав і почув. І зараз вже буде вводитися електронна система адміністрування ПДВ. Коли податок буде працювати сам. Мінімальне втручання людини буде мінімальним, його не буде. Лише будуть комп'ютери, які обслуговують, люди, які обслуговують комп'ютери.
Але ще в цій моделі на цей момент є моменти, є нюанси, які треба допрацювати. Я дуже добре пам'ятаю, хто бізнес, мабуть, також пам'ятає. В 2008 році, в березні 2008 року, коли ми вводили, коли в країні в адміністрування ПДВ вводився так званий п'ятий додаток, ми півроку, що податкова, що бізнес, ми півроку були завантажені неймовірно там складними всякими проблемами, які розв'язували. Чому? Тому що запровадили непідготовлено. І от зараз я б хотіла би вам всім запропонувати і попробувати на базі бізнесу Житомира, для того, щоб ми не повторили ці помилки. Я вже знаю, де, що і як. Де ми будемо брати там одні дані, другі, як вони корелюються, як заповеде сам себе податок. Тому що там будуть професіонал, ну хто з бізнесу мене зрозуміє, там буде реєструватися кожна гривня реалізації. Суб'єкти будуть реєструвати кожну гривню реалізації. І система електронних платежів як себе поведе. Коли припиниться тиск на бізнес? Тиск на бізнес припиниться тоді, коли будуть максимально завантажені технології. Можна запитати? Значить, дивіться, я повністю погоджуюся, будемо так казати, реформа Балашова, мабуть, я не знайома, але те, що кількість податків повинна бути зменшена, тому що що суб'єктам, що нам адмініструвати таку велику кількість податків, повірте, це дуже важко. Вам складати податкову звітність і на складання її йде великий час, а нам обробляти, обліковувати і так далі, і так далі, це зовсім непотрібні і лишні моменти, і які можна було б дійсно податки злити в один, об'єднати деякі податки і поставити на інформаційний технологічний рівень. Бачковський Олександр, скажіть, будь ласка, благосостояння нашої з вами держави, ми приймаємо все за ведення, помощи иностранным инвестициям. И владеете ли вы каким-то иностранным? Ну, зрозуміло, і не потрібно, мабуть, навіть і час про те, що без інвестицій, да, ми всі переживаємо складний час, економіка не в найкращому стані. І дай Бог, щоб я помилялася, тенденція буде, мабуть, ще якийсь час погіршуватися. І зрозуміло, що врятувати ситуацію, стабілізувати можливо лише інвестиціями, ефективними інвестиціями. До речі, що також, щоб ми всі розуміли, Житомирщина є доволі таки специфічною, начебто область невелика в порівнянні з іншими монстрами, але що мені завжди було приємно, нам всім повинно бути приємно, що Житомирщина представлена реально доволі таки великою кількістю і великою питомою вагою іноземних інвестицій. Причому реальних іноземних інвестицій, походження не з Кіпру, а з реальних країн, як Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади і ближнього зарубіжжя. Я думаю, що ми повинні всі цим і пишатись. Проблеми, які лякають іноземний капітал, да? Ми всі розуміємо. Перше, я думаю, що почнемо з найболючішого. Це проблема відшкодування ПДВ, тому що іноземний капітал приходить, він інвестує, він вкладає сюди кошти, обладнання і так далі. І так далі. І виникає, знову ж таки, спеціалісти мене зрозуміють, виникає податковий кредит чи то від імпорту, чи то від внутрішніх закупівель, тому що інвестиції – це відразу великі вкладення. Від'ємне значення податком на додану вартість називається відшкодуванням ПДВ. Проблема відшкодування ПДВ, ми всі знаємо, в країні вона величезна. Так? Величезна, тому що недостатність бюджетного ресурсу і так далі, і так далі. Не буду заходити зараз в сторону. Так от, для іноземного капіталу, це я знаю з досвіду, однозначно, для іноземного капіталу необхідні зрозумілі, хай навіть і будуть і важкі, але зрозумілі
терміни, коли реально оборотні кошти вкладені в податок на додану вартість у вигляді від'ємного значення, буде повертатися. І, до речі, також, що ще я скільки працювала, податок на додану вартість у іноземного капіталу, ну, нам ще, мабуть, усім повчитися. Я мало стикалася, коли був там, давайте говорити професійно, сірий чи чорний податковий кредит. Це реальний податковий кредит, реальні податкові зобов'язання і так далі, і так далі. Тому перша проблема – це податок на додану вартість. Вона є, я впевнена, вона є в Житомирській області, вона є по всій країні, вона є в Дніпропетровській, вона є по всій країні. Ну, що знаю, що відбувається на цей момент по відшкодуванню податку на додану вартість? Автоматичний порядок відшкодування виконується, і до цього часу виконується автоматичне відшкодування. Почекайте, дайте, ну, відповідаємо. Але якщо пан Дмитро так реально проти вас виступає, я вже за вас голосую. І тепер запитання. Перше, скажіть, будь ласка, декларацію вашу, назвіть цифри ваших заробітків за 12-13 рік, це перше питання. Далі, розкажіть нам про ваше нерухоме і рухоме майно, де воно знаходиться і як, і ваших найближчих родичів. І третє питання, чи є бізнес у вас особисто, у вашого чоловіка, у ваших батьків, якщо вони є, от, і яке ви приймаєте участь у бізнесі? І маленька ремарка, до вас зразу, значить, я думаю, я вже вас бачив начальником податкової. Я хочу вам зразу сказати, я хочу стикався з нашою податковою адміністрацією Житомирського району, правда. Я хочу вас попросити, щоб ви виховували своїх податківців, щоб вони були державні люди. Я вам скажу такий маленький приклад. Колись я оформляв свідоцтво на право, щоб платити ПДВ. Сам хотів платити ПДВ. 3 місяці тягнули, я порахував. Державі я не доплатив 9 тисяч гривень, не заплатив. Але коли я прийшов зі звітом, податковою на день його затримав, ви бачили ту радість, з якою бачила та інспектор, що мені треба виписати 170 гривень штрафу, яке в неї було обличчя, щастя просто на ній було. Розумієте, я про що я кажу? Дякую вам за запитання. Чи свідоцтво платника ПДВ, я ж у Дніпропетровську, що тут, подбиваю руки. Це просто цинізм з боку податківців. А знову ж таки, я, шановна громада, я хотіла би, знаєте, чому я так довго говорю? Можливо, я хочу вам, ну, вибачте за нескромність, продемонструвати все-таки професійні якості. Да? Я прийшла вам продемонструвати свій рівень, свій факт, свій рівень і так далі, і так далі. Просто, знову ж таки, всі знаєте, свідоцтво платника ПДВ отримується зараз в автоматичному режимі при реєстрації. І коли вам хтось буде казати, що чогось немає, ви можете його отримати по заяві у державного реєстратора. І коли вам хтось буде казати, що у вас щось десь не так, якщо заява заповнена в електронному вигляді правильно, а вона просто не піде по електронній пошті, якщо неправильно, тому що арифметичний, логічний і методологічний контроль встановлені, ви через 10 днів, якщо терміни всі витримані, ви повинні бути платником ПДВ. Все, крапка. Знайте це завжди, знайте свої права. Давайте я закінчу про англійську мову, про іноземну мову. Я, ну, просто... Про декларацію. Добре, про декларацію. Якщо не цікаво, давайте про декларацію. Значить, я буду говорити з пам'яті. Давайте я вам про сім'ю свою розкажу. Давайте так, начнемо з того.
Я коли вам говорила, що коли починала, я говорила, що я там мої батьки родом з Черкащини. Зараз вся сім'я, всі батьки, хто живий, на жаль, мене мама нема. Ну таке. Мій чоловік, його звати Дмитро, його прізвище, до речі. Його батьки, до речі, Дмитро Олексійович і, до речі, Надія Григорівна. Ой, до речі, Олексій Артемович, до речі, Надія Григорівна. Мій батько Куришко Анатолій Антонович. Ну, мій батько зараз вже давно проживає тут і, ну, зрозуміло, пенсіонер. Мій батько працював в Каніві, ну, будемо так говорити, він очолював там. Раніше називалися сільгосптехніки, да? Він був головним інженером сільгосптехніки. Я виросла в сім'ї, там, де про урожай, про трактори, про комбайни і так далі. На науковому також рівні було поставлено. Олексій Артемович, до речі, я думаю, що житомиряни знають це. Я народилася в 72-му році, а він уже був проректором сільськогосподарської академії. Да? І до цього часу він викладає, вже не проректор. І мого чоловіка мама також доцент, ну, зараз вже називається Національного аграрного університету. Тому, щоб ви розуміли там склад нашої сім'ї. Яким майном ми володіємо, яким, доходи декларації. Значить, за 13-й, я пам'ятаю, сукупний дохід сім'ї 200 тисяч гривень. Хто мій чоловік був? Давайте ще з того. Мій чоловік, ми тут вже, ну, він тут завжди, мій чоловік, ми разом навчалися в інституті, він професійний банкір. Я думаю, що більшість із вас, ну, я скажу, ви будете знати, він створював і очолював десь на протязі 11-9-11 років від початку і до регіонального управління Приватбанку, до там, тривалий час. А що ясно? Так, які по декларації. Значить, доходи сім'ї за 2013 рік сягають сукупно порядок 200 тисяч гривень. Порядок 200 тисяч гривень. Яким майном ми володіємо? Значить, в Житомирі ми проживаємо в квартирі, тут недалеко Черняховського 1 квартира. У нас площа квартири 55 квадратних метрів. Мій батько проживає в однокімнатній квартирі, площадь 18 квадратних метрів. Батьки проживають в квартирі двокімнатній на Київській. Квартира, площа 20, по-моєму, 7 квадратних метрів. Є в розпорядженні сім'ї, є в сім'ї земельна ділянка в Гадзинці, площа 20 гектарів. У мого батька є в Пряжево земельна ділянка 15, ой, не гектарів, а соток, вибачте, да. У мого батька є земельна ділянка в Пряжево розміром під 20 соток. У володінні сім'ї у нас є автомобілі Mitsubishi Colt 1.3 обсяг 2005 року і автомобіль Lexus розпоряджений 2012 року. Ну, продавали попередній, чоловік продавав попередній і купляв у 2012 наступний. Я хочу поняти, щоб люди поняли, хто к нас прийшов, бізнесменів тут такі правильні, як от виступав цей чоловік. Дмитрук, пожалуйста. Вы представьте, Олійник Віктор Миколаївич. Олійник Віктор Миколаївич. Громадська організація «Нове життя». Хочу представити людину, яка на сьогоднішній день судиться з цієї людини, яка грабила місто Житомир. І все, Стемел, пожалуйста. Розкажіть про те, що... Давайте не будемо. Я вас прошу, давайте не будемо. Дмитро. Я такого. Ні, подождите, ви не розумієте, що люди будуть вимагати. Два слова. Буквально два слова. Два слова. Ми ж не будемо розказувати, хто не працював когда-то. Не будемо розказувати. Шановні громади, давайте будемо інтелігентними людьми. Два слова. Буквально дві хвилини у вас. Подожди, давайте красивенько. Мені позвонили, що йдуть громадські слухання. Але опонентом являється шановної Лілії,
Анатоліївни Дмитрук, фамілія такої є, який обікрав. Якщо корупціонери і злодії обікрадають це все діло, на 21-й сесії облради я виступав, але по сей день податкова і другі органи, депутати всі проголосували, відповіді не дали. І якщо проти цієї людини вони виступають, значить я цю людину підтримую, вілки. Тому що я знаю, хто злодій. До побачення, дякую за увагу. Людина, яка розбирається з системою оподаткування фінансів, розуміє, про що ви говорите, але ви говорите про методологічні якісь технічні нюанси. На мою думку, проблематика, скажімо, функціонування установи на Войкова, це не є проблематика недоліків, скажімо, податкового кодексу, це недоліки методологічні, це перефразуючи Булгакова, розруха там не в туалетах і не в методологіях, а в головах. У мене таке конкретне запитання. Чи збираєтесь ви виганяти духа Зарвоя Зарошини з того приміщення? Чи збираєтесь ви повертати туди закони справедливості? Що я маю на увазі? Чи збираєтесь ви припинити ганебну практику оцінки бізнесу по якомусь податковому навантаженню в середньому по палаті? Чи збираєтесь ви відмінити планування до нарахування на підприємство, виходячи з обсягових продажів і тому подібне? Чи збираєтесь ви припинити штрафувати підприємства за помилки і недоліки їх постачальників? Наприклад, я це навожу на прикладі одного з наших підприємств, це завод по переробці сої в Любарському районі, який створений з нуля, на якому працює 60 працівників, який сплатив за минулий сезон близько 3 мільйонів податків і демонструє вихідну динаміку цього всього. І зараз прийшли ваші працівники, майбутні, я надіюсь, ваші працівники, і практично розвивають це підприємство до гола. На основі того, що постачальник, виявляється, не знаходиться за юридичною адресою. Хоча в нас є методологічно правильно заповнені податкові накладні, зареєстровані в відповідному реєстрі, всі підтверджуючі документи є, сировина надійшла, перероблена, за неї сплачені кошти. Тому мене цікавить, особисто мене, як представника, скажімо, бізнесу, інвестування, чи ви будете змінювати цю гнилу систему, яка розглядає бізнес як сировину, як базу, як сировину, для того, щоб видаєте, скажімо, всі обігові кошти в бюджет, закрити сиюминутну проблему і не бачити далі того, що завтра потрібно комусь давати роботу, забезпечувати надходження в бюджет і забезпечувати надходження в соціальні фонди. Здивуйте мене відповіді, дякую. Я володію українською мовою, я володію російською мовою. Про іноземну мову. Рівень моєї англійської, до речі, дуже таке неочікуване запитання. Рівень моєї англійської мови, я вам на прикладі, да? У 2012 році я була у складі від складу Кабінету міністрів, в складі урядової делегації щодо вивчення досвіду в Королівстві Нідерландах. Ну, Україна тісно співпрацює з податковими органами Нідерландів. У нас схожа модель. І будемо так говорити, я представляла або демонструвала нашим голландським, нідерландським колегам нашу систему адміністрування ПДВ. В цілому широко, і зокрема там по сільському. Тобто моя мова, я це зробила на англійській мові, і мене розуміли до цього. Тепер про да. Значить, дивіться, знову ж таки, питання дійде знову ж таки до ПДВ, тому що я так розумію, що питання у вас по вам нараховують за те, що з вас знімають податковий кредит по суб'єкту, який не знаходиться за місцем знаходження. Я зрозуміла. Про податкове навантаження і про все ми взагалі такого ж терміну нема. Ні в податковому кодексі він придуманий для того, щоб нам, податківцям, професіоналам, десь там для аналітики в цілому. Давайте будемо відвертими, він потрібен для того, щоб ми бачили віддачу. Але маніпулювати або опонувати вам цим заборонено вже давно. Коли буде відсутній
сірий, чорний або якийсь інший колір, ніж білого, поток податкового кредиту в області, не потрібно буде говорити ні про які податкові навантаження. Що для цього треба зробити? До речі, я дуже здивована. Ну, в області не повинно бути ям і транзитів. І суб'єктам треба роз'яснювати і надавати допомогу. Я завжди говорила, коли була тут, завжди говорила суб'єктам. Якщо у вас є новий суб'єкт у ваших стосунках, новий контрагент, будь ласка, приходьте до нас і проконсультуйтеся з нами, чи не є цей суб'єкт податковою ямою або транзитером. Я це завжди говорила, і я думаю, що в залі сидять люди, які скажуть, що це так. Для того, я взагалі не налаштована на те, що я не, ну, не сприймаю із практики, говорю, це неефективно. Суб'єктам донараховувати і потім з ними судитися, це неефективно. Програвати суди не програєте, а ваші працівники... Це неефективно, всі зайняті, давайте говорити тоді, всі зайняті, втомлені, толку ноль. Я абсолютно не сторонник. Ну, я не на стороні тій, що ви говорили, я вам говорю, для того, щоб, на жаль, да, констатуємо, в області є податкові ями, Житомирщина ніколи не була заточена під те, щоб давати на країну податкові ями. В області є транзитні підприємства. Ну, це взагалі нонсенс. Не буду я там заглиблюватися далі в цифри і так далі, але... Ну, я знаю, як зробити, як, повірте мені, яму перекрити дуже швидко. Дякую, здивований авансом. Дякую. Федерація футболу Житомирської області. Ну, взагалі, я ще общественний діяль, для того, щоб ви знали, і входжу в громадську раду при облдержадміністрації. В общем, ми, кстати, допомагаємо нашому губернатору, нашим общественним організаціям, тобто туди ж входять, щоб ви знали. Ну, в общем, я не буду вам за нас розказувати, тому що всі ми тут і сидимо, і смотримо на вас. Сьогодні приїжджав, кстати, мер Львова, було дуже приємно, у нього стільки аури хороші. Він прямо, коли розказує, чувствується, що дишить Україною, дишить тенькою Україною, дишить і прямо хочеться жити. Значить, тут трохи, я смотрю, вода льється і все-таки, Лілія Анатольовна, я просто к жінкам дуже хорошо дошу. Ко всім. Уваги. Мені навіть буде приємно, коли ви будете мене називати Лілією, будь ласка. Я патологічно ненавижу нового Грікова, извините. Так як я ще бізнесмен, ви приймете так. Тобто ми вас боїмося, плюємося, коли виходимо від налогової і думаємо, от це зарази і все остальне. Ну, відкривено вам говорити. Тому, звісно, в 2013 році ви при той банді працювали, ну, ви знаєте, при якій. Віктор Федорович втік, забув вулку золотую. Вот. Ви там працювали і тепер тут, в Житомирі. У вас муж в приватбанку працює? Зараз ні. Ну, он сейчас в Днепропетровске, да. Вот увольняется, он переезжать будет. У меня соседка, наблыдили у нее деньги, 6 тысяч долларов. Приватбанк. Она положила... Он до 8-го года здесь работал. Не, какая разница, ну, мы все остались там, что вы можете. Пускай поговорит, что моей соседке, она бедная, ну, положила деньги, думала проценты получать, денег нету, назад не отдают, вот я к вам лично подойду, вы мне поможете, да? Я говорю, просто человеку помочь. Действительно, у нее... Бедный человек. Это первое. Второе. Значит, я не хочу тут... Витя приходил, он что-то нервничает. Не нервничай ни за кого, ради Бога. Все люди хорошие, просто надо немножко найти общий язык со всеми. Значит, так, вы сказали, что давайте положим друг другу руку на сердце. То есть я вам положу. Значит, вы сейчас положите руку на сердце и скажете «Слава Украине!» Слава Україні! Рот. Слава Україні! Повірте, я вам ще хотів сказати. І це чутку ви повинні принести, я так вам уже согласували, так? Ні. Ні, ти що? Ні. І ви повинні принести це чувство, все-таки взяться, і все-таки, якщо питання задають, то відповідайте чітко, ясно і понятно, так? Нам було понятно. Ми страшно вас боїмося. І нехороша для вас новость, щоб ви знали. Значить, я розмовляв з вашими колегами, вы сейчас придется вам ответить на это. Ваши коллеги сказали, которые с вами работали, что пойдет по головам. Страшный человек. Это мои коллеги сказали, что пойдет по головам. Я вам відповім. Все, спасибо за внимание, спасибо за помощь женщине, которой деньги украли. Я думаю, что вы решаете.
Я вам також щиро скажу, я за ці роки колектив знаю весь добре. І я знаю, ну, в чому буде моя перевага, да? Тому що нові керівники приїжджають, вони з колективом знайомляться. Повірте, що я за довгі роки знаю кожного, ну, майже кожного, хто працює в податковій службі. Ну, мабуть, тільки ту молодь, яка зараз приходила останні три роки. А так, я знаю кожного. Я знаю рівень професійних якостей кожного, я знаю рівень людських якостей. Пойдет по головам, я вам скажу, зо мною важко. Знаєте, чому зо мною важко? Тому що я, ну, мабуть, лишня або ж як. Я трудоголік. І, знову ж таки, я завжди колективу кажу, да, давайте самовіддано працювати заради результата. І я за кожного з них. Я готова буду битися, ну, не де тільки можна, для того, щоб все у них і в їхніх сім'ях було добре. Але я колективу завжди кажу, обманути мене можливо. Знаєте, наскільки? На 5 хвилин. Тому що, і тільки тому, що я буду зайнята якимсь іншим питанням. Тому що я володію, ну, я знаю всі процеси в податковій, по всім напрямках, до елементарного. Я знаю, як працює кожен механізм в кожному напрямку. І коли, да, я вимоглива до підлеглих, да. Тому що в мене таке кредо, дисципліна і порядок – це запорука успіху. Я і дитину так виховую, і я так. Дисципліна і порядок – це запорука успіху. Я ніколи не була приватним підприємцем. Фіктивне підприємництво, вони проти ВЕТ. В мене не було кримінальних справ. У мене справка про не... Ой, я забула і принести. Проти мене не було. Проти мене не було відкритих кримінальних справ. Не було ніколи відкритих кримінальних справ. А ви статтю називаєте 205-та? Є тут хтось міліціонери? Це справа про фіктивне підприємництво, яка... Ні, ви ж сказали 205 і 195. Я пройшла спецперевірку, у мене дозвіл СБУ до таємниці другої категорії. При кримінальних справах Служба безпеки України їх не може давати. Причому? Я вам ще раз говорю, що я маю дозвіл до державної таємниці. Я хочу від... Коли ми вчора знали, що будуть сьогодні громадські слухання по даній кандидатурі, ми готувалися до сьогодні зустрічі. Ми, зважаючи, що до нас приїжджали садовий, півдня ми з ним займалися після нього, ми провели декілька засідань, щоб прийти до якоїсь думки. Чому? Тому що ми вивчили інтернет, ми розмовляли з людьми, які безпосередньо працювали в податковій адміністрації із нашим кандидатом. Ми розмовляли із підприємцями, які письмово зверталися до нас з своїми проханнями. Після засідань, ну, в принципі, ми прийшли рішення. До нас більше 15 чоловік звернулося по факту корупції даної особи і таке інше. Розмовляли ми із працівниками податкової адміністрації, які теж були недовольні. Но також до нас зверталися люди, які підтримують цю кандидатуру. І також із податкової адміністрації, які говорять, що, ну, дійсно зрозуміло, що не може керівник бути добре. І коли він хоче, щоб дійсно була на роботі дисципліна, добре, але справедливо, як вам сказали. Тому ми на своєму засіданні ми прийшли до простого рішення, і я думаю, що воно справедливе, тому що всі обвиняють на конкретні факти, чи ніхто не надавався. Ми прийняли рішення просте. Якщо будуть надані факти корупції даного кандидата, ми виходимо під облдержадміністрацію, не відступимося. У нас, ви знаєте нас, у нас є реальні речаги і реальна сила для того, щоб протидіяти і не допустити до власті корупціонерів. Якщо не будуть надані конкретні факти корупції, ми також вийдемо на Майдан, але ми будемо підтримувати даного кандидата. І не дозволимо поплюжити людину. Це позиція нашої організації, ми її будемо відстоювати. Спасибо. Дякую. Вже 40 років я працюю в промисловості, депутатом, всіх скликаних, всі мене знають і розуміють.
Я вас дуже прошу. Голова правління, пан Житомиробленерго. Я вас дуже прошу. Хвилинку, чи майте повагу до навколишніх. Будь ласка, я хотів би, щоб все таки послухати. Ви розумієте, що ми всі боролися і будемо боротися, щоб ми працювали в громаді і знали своїх людей в громаді. Якщо є сьогодні голова адміністрації Житомирській, буде Житомирський, буде Житомир порядок, буде налоговик наш Житомирський, то ми йому повинні довірити сьогодні, сказати цій грубій дівчині велику вдячність, що вона прийшла на нас просто подивитися нам всім в очі, сказати правду, а ми буваємо поплюжимо людину, незвісно за що. Є факти, правильно людина Дмитрівна сказала, то факти є, кому розбиратися. А робота професіонала, вона видна. І тут я хотів би сказати одне, що сьогодні в роботі в налогових не буде добрих людей і не буде там. Тому що ця країна сьогодні вимагає, щоб налоги платилися своєчасно, щоб зарплату отримували люди, які сьогодні працюють, доктора, врачі і учителя, і все те, хто сьогодні працює в державній службі, і ті, хто сьогодні майже пенсію повинен отримувати, то ці люди йдуть на цю роботу, і ми сьогодні ми говоримо якісь питання, пов'язані, що ми, вроді би, не так вона виглядить, як треба. У неї все є. Є професіоналізм, є робота. Я не один рік, тому що вона працює в налоговій, і це такі професіонали повинні працювати. І ми говоримо за те, повинна бути принципіальність, вимогливість. І так робота повинна бути поставлена, щоб сьогодні держава наша мала призначити копійку, а не нулях сидіти. І ми платимо сьогодні більше 90 мільйонів в державу. І будемо платити. Тому що ми знаємо, що таке сьогодні налогова інспекція, чому вона працює і для кого і як. А те, що ми сьогодні багато розносять по скрілі непонятне, по залу, то я в депутатських ділах теж тут бачу, приходять люди і приносять те, що не потрібно. І той виступає сьогодні, котрому може якийсь на мозоль хтось наступив, а може і правильно наступило. Я за цю людину, і в його рахах працює, і приносить користь державі. Дякую. Дякую. Навантаження є, вони від 500 до 3%. Хотілося б почути дві відповіді. Що ви намагаєте, що ви будете робити, щоб скасувати ці податкові навантаження? Це перше питання. Друге, що робити підприємцям, котрі мали податковий кредит і вимушені були платити податкове навантаження? Тобто це привело Пугачов в просто в такі неприглядний вигляд. Тобто, що робити людям? Це друге питання. І як нам скасувати це податкове навантаження, щоб люди почали працювати, як повинні працювати? Ваші дії. Тобто ми вас хочемо підтримати, але повинні бути ваші. Хто без податківців вам що не говорив, немає в податковому кодексі ніде, немає терміну податкове навантаження. Я завжди була прихильником того, що не потрібно ніяких шурмур. Я завжди зрозумію, є від'ємне значення об'єкта оподаткування, але вимога. Поток повинен бути чистий. Я прийму, зрозумію, тому що я зустрінуся з суб'єктом, запрошу його до себе, приїду до нього. Ми не можуть бути в економіці весь час від'ємно. Не можуть. Можуть бути ситуативно. Розвиток, інвестування і так далі, і так далі. Ми сядемо і обговоримо, коли буде плюс. Я спрогнозую свої податкові надходження з іншими платниками. Я завжди була прихильником того. Є реальна картина, вона повинна бути реальною. І точно так же в прибутку. Тому що потім, от ви знаєте, хочете вірте і хочете ні. Оці всі перекоси, там давить податкові навантаження і так далі, переплати. Ну це ж удавка самим налоговикам. Це податківцям, це удавка по великому рахунку. І да, вони накопичені, дай, ну зрозуміло, накопичені. Я була б нечесною, якби я сказала, що я зараз прийду, подаю всі переплати і вирішу всі питання по там всі питання. Не вирішу. Я не чарівник, тому що є проблема бюджетного ресурсу. Є, ми всі розуміємо. Вона, в принципі, завжди була, але зараз, ну, в країні війна, зрозуміло, що є. Але все можна спрогнозувати. Я ще раз говорю,
прибираємо в області чорний і інший поток, неіснуючий податковий кредит, і оті податкові навантаження, верхушки, вони уходять. Вибачте, я у вас питав за так звану білу схему. Коли люди реально придбали обладнання, реально витратили, тобто інвестували кошти. Я вам не кажу за чорні, сірі схеми. У мене питання за я прихильник. Є у вас яке у вас значення виходить між податковими зобов'язаннями і податковим кредитом? Декларуйте. Тобто, оце саме правильно. Подавайте декларацію в електронному вигляді, декларуйте. Тобто виходимо в білу схему оподаткування. Так я зрозумів. Декларуйте. Тези, які були звучали в цьому залі. Я просто мене, ну як людину просто пересічну, мене хвилює одна річ. На минулому слуханні був один кандидат, сьогодні теж один кандидат. І ви знаєте, нас розбудять як бувші часи при радянській владі. Перший секретар – один кандидат, і весь Радянський Союз голосував тільки за одного кандидата. Перше моє президент один в першому турі. Чому у нас на громадських слуханнях не присутні хоча б два кандидата на посаду, або три, або чотири? Це перше. Скажіть, що сім хочу. Це перше. У нас розводять тут, просто розводять. Давайте я зараз відповім, а потім ви зараз... Не треба мені. Так ви хочете почути відповідь? Ні, я задаю питання конкретно. Перше, ну так я хочу відповідь. Давай, а ви потім будете відповідати. Давай. Бо це не до кандидата питання, це до мене більше питання. Мене не цікавить, хто буде. Ні, я. Друге, ви знаєте, люди ложать руку на серце, і всі такі вони білі, пушисті і лахматі. Знаєте, де є? Лахматі. Знаєте, я вам скажу одну таку річ. Ми живемо в Україні, ми не живемо в Германії. Люди голі, босі, бізнес грабують, знищують і так далі, і так далі. Нам виходять перші люди, керівники, допустимо, зараз налогової служби, і розказують, як вони будуть гарно все робити. Значить, я можу сказати тільки одне. Я знаю, як робилось до цього часу. І якщо людина, яка раніше грабувала, яка знищувала бізнес і яка не давала нікому працювати, сьогодні вона говорить, да я все, я зрозуміла, я буду зараз працювати. В мене виникає дуже велика підозра. Я проти вас нічого не маю, я вас взагалі не знаю. Але я знаю, що таке податкова служба в Житомирі. Я оттуда сам виходячи, я плювався не один раз. Після виходу з податкової служби нашої житомирської. І знаєте, я вам скажу, друзі, одну таку річ. Значить, якщо ми хочемо змінити щось, ми повинні змінювати це зверху. Риба завжди гниє з голови. Давайте замінимо їх нормальними людьми, які не були зап'ятнені ні при партії регіонів, не при партії там другій і третій. І дух Азарова не треба виганяти. Треба просто налоговій службі працювати по закону і по правді. Не одному кандидату. По-перше, по-перше, в двох кандидатах це мої заступники. І я маю право рекомендувати людину першу, тому я рекомендую, якщо вона проходить громадські слухання, якщо не викликає негативу всебічно, як було з призначенням очільника МВС, то він проходить і призначається, і далі йде процедура вже призначення. Це займає близько місяця. По цим слуханням, що я хочу сказати? Тут приймає рішення головне управління фіскальної, да, зараз вже буде, фіскальна служба України. Не область приймає рішення, кого призначити. Приймає рішення головне управління фіскальної служби. Але при цьому це була ініціатива Лілії Анатоліївни
про те, щоб пройти спочатку громадські слухання. На конкурсній комісії скільки було претендентів? Вчора була конкурсна комісія, да, кадрова комісія при фіскальній службі, до речі, теж на громадських засадах. Я вас інформую, семеро кандидатів. Семеро. І вона, знаючи позицію голови ОДА, що потрібно, дайте я зараз це, що потрібно проходити громадські слухання перед призначенням, вона... Це її ініціатива провести ці громадські слухання. Я її повністю підтримую, тому що це є принциповою моєю позицією. Тому не потрібно зараз розповідати, що хтось когось розводить чи ще. Це, знаєте, це популізм. І місцевих немає. Меня зовут Евгений Демчик, я представляю громадскую раду при Миндоходово. Так вот я вам скажу, за три месяца работы выполняющего обовязки того кандидата, который был один из кандидатов вчера на раде, где обсуждались из семи кандидатов. Так вот, за три месяца работы этот орган превратился в закрытый, негласный клуб по интересам. Приведу примеры. 1 числа был антикоррупционный форум, третий причем, где журналистов запустили только после того, что стала общественность, что что-то за закрытый, мы хотим заявить о проблемах. Сегодня есть проблемы, о них не хотят говорить. Есть о том, где нужно концентрировать внимание и отправлять деньги. Где сегодня бюджет, ну я проинформирую, те цифры, о которых мы хотели задать на антикоррупционном форуме. При этом всем журналистов не хотели запустить. Видеосвязь с Киевом нам не соединили. Чтобы вы понимали, от Житомирской области мы не смогли сказать о проблеме, которую мы хотели услышать. Так вот вчера по инициативе Громадской рады общественности три человека от общественных организаций сели в машину, со второго раза нас записали, мы поехали на громадские слухания. Кандидатов было действительно семь, два из них это только наши местные. Наша позиция была действительно рассматривать кандидатов местных, потому что это была позиция общественности, людей, из которых можно спросить. Людей последовательных, не ВО, которые наберут чемоданы, которые не интересуются местным бюджетом и уедут, они временные здесь, понимаете, а люди, которые местные. Так вот я вам скажу, что июль месяц, цифры кандидатам задавались, но был ВО и исполняет сейчас обязанности Бобровский, да, ему задали, а какой бюджет, какое выполнение области и города. Человек не смог перед комиссией сформировать... 3,5 месяца человек на работе не смог сформировать, какое выполнение бюджета. Он сказал 107% выполнения. Когда я ему задал две цифры, что план был 116, выполнили 106 миллионов, это область, не выполнение 9,7 миллионов. И город было 72 миллиона, а выполнили 70 миллионов, то есть 1,4 миллиона не добрали. Так он сказал, вы знаете, может быть там что-то уточнилось. То есть мы не добираем бюджет, мы теряем деньги. То есть есть проблема. Сегодня нужно бить в колокола. При этом всем я являюсь, ну мы добились того, что сегодня с общественностью, да, слушаются. Сегодня есть открытость, гласность, есть трибуна, где мы можем о себе заявить и сделать так, чтобы с нами считались и слышали. Так вот я есть еще член коллегии при департаменте финансов. Так вот, в тот момент, когда налоговая должна поставить плечо, не именно... отжать у бизнеса, а найти альтернативы наполнения бюджета, они есть, поверьте мне, провести нормальную работу, они есть альтернативы. Так вот, 10, 11, 12 месяц выплат по социальным сферам, их просто нет, в бюджете нет денег. Так вот отсюда надо начинать, что нам сегодня нужно садиться и смотреть альтернативы наполнения бюджета. Нам нужен человек, с которым можно говорить, а не человек ВО, извините, приезжий, за 3,5 месяца большую часть на больничном, это я вам констатирую факт. Задать вопрос не можем, цифрами не владеет и работы как таковой нет. Что касается вчерашней рады, 5 человек кандидатов были на область, это был абсурд. Люди, один и шел со своей командой Сумской области, ну скажу так, 16 человек вел с командой. Говорит, вы послушайте мою кандидатуру, потому что нас 16 человек. Мы идем очень серьезно, мы уже покуролесили в нескольких областях, мы видим себя в Житомире. Человек зарегистрировался в 9 областях. То есть вы можете понять, что происходит. Поэтому давайте не извращаться, не изгаляться, давайте давать возможности и спрашивать. А у меня пожелание, что все-таки громадские рады и те, которые при главных управлениях Миндоходов, фискальной службе, как бы она ни называлась, налоговая, да, они были открытыми, чтобы общественность приходила, могла работать, задавать вопросы и получать ответы. Спасибо. Кто ж ты еще был в Киеве на комиссии? Не доехал. Я вам скажу по причине. Мы его хотели заслушать, это Герук Владимир Витальевич. Он не доехал по причине, на что нам ответил Бобровский.
и подтвердил, что он его откомандировал в командировку и запретил ехать на громадские слухания. Ну, его, соответственно, не рассматривали, как кандидата от Житомирской области. Кандидаты. Угринчук Геннадий Романович, Семченко Александр Анатольевич, Бобровский Сергей Сергеевич, Куришко Лилия Анатольевна, Костиченко Феликс Владимирович, ну, Герук Владимир Витальевич, и подъехала потом с Тернопольской Котина. Куришко Лилия Анатольевна Житомира и Герук Владимир Витальевич Житомира. Было два кандидата от Житомирской области. Бобровский, да? Бобровский это не Житомир. Это не Житомир. Не, ну он же у нас из Житомира. Ну он ВО, да, пока ВО. А скажу, и соответственно, учитывая тот момент, что сегодня дефицит бюджета, и мы подняли этот вопрос, потому что мы ехали туда с поддержкой выконавчего комитета Житомирской міської ради, где было решение принято о том, что в период работы ВО Бобровского была блокирована работа ликероводочного завода с выдачей акцизных марок. При том всем, при тех расчетах, что дал завод, бюджет недополучил серьезных денег, а именно 8,6 миллионов, 1,4 миллиона ПДВ и 350 тысяч прибыли. То есть на что, отправив наш запит выконкома, чтобы разобрались ситуации по Бобровскому, я вас просто проинформирую как кандидата, мы получили ответ от Белоусова, он как глава официальной службы, о том, что при рассмотрении кадрового вопроса это будет учтено. И таких руководителей мы не допустим. Вот и все. Спасибо. Пускай пошли все под эти ущербы, которые нес бестолковым руководством. Да и все. Дивіться, в цілому до співпраці і до відкритості. Є громадська рада при обласному управлінні, там, фіскальної служби, при як би вона не називалась. Я не знаю, ким вона зараз наповнена. Якщо так буде, ми з вами можемо її затвердити. Делегуйте своїх кандидатів, громадські організації повинні входити туди. Будь ласка. Хочете зараз, хочете пізніше, можна домовитися про регулярність зустрічей. Ну, відкритість, знаєте, коли говориш правду, воно тоді легше. Да? Коли маніпулюєш, тоді і виникають питання, з яких складно викручуватись. Коли говориш правду, ми ж всі нормальні люди, ми всі інтелігентні люди. Да? Всі, і всі хочемо на благо України. Людину цю теж я знаю 14 років. Можете провірити, тут зараз може стати 20 чоловік і 30, які мене знають особисто. Я вам скажу, ви говорите натуральний бред. 90% нема такої цифри, які настроєні проти керівника. Я вам говорю, що ви говорите обикновенну ахінею замовну. Ви можете сказати, що хочете, але це не є правда. Вами були протоколи написані на магазин Каліна, де ви затребували непосередньо 50 тисяч, і протокол був скасований. Було таке? 2012-му. Дві фірми було, на котрі ви наїхали. Ви що спомилилися? Я з 11-го року в Дніпропетровську. Начальника податкової. Вона не працювала. Я про Дніпропетровську з 11-го. Що ви розказуєте? Я з 11-го року в Дніпропетровській області працюю. Який магазин Каліна? Ви 90% що, опитали? У вас є анкетування, опитування? Покажіть. А як моє прізвище? Скажіть моє прізвище. Прізвище моє скажіть. Я ваше прізвище не знаю. До побачення. До побачення. Все добре. Просто ще є одна кандидат жінка. Я не буду називати її прізвище. Секунду. Ну, неправда то цифра, я знаю особисто людину, яка виступає, ми разом служили і таке інше. То не є, не співпадає правді, тому що ми почули і багато гарних слів, і багато, ну, не так багато негарних, різні є. Да, ті люди, до кого була жорстка дисципліна, виступали і висловлювали свою думку. Ті, хто більш краще працював, то також свою думку висловлює. Но взагалом, ну, не можна говорити 90%. І добре було, і погано. Ну і давайте не будемо обливати грязю, це те, що ми з самого початку говорили. Дякую. Я Лилия Анатольевна действительно тот человек огромного уровня, профессионал, который...
который помогал нам прийти на нашем предприятии решать все вопросы. Наше предприятие один из самых крупнейших налогоплательщиков в Житомире. Назовите, пожалуйста. Компания «Евроголд». У нас почти 900 человек работает. Мы работаем на Химболах, но мы выполняем бюджет в области, в городе. Естественно, массовый рост тот же ПДВ. Хочу сказать, что обращались на все уровни и Киев, и какие только можно было. Лилия Анатольевна реально принимала решение. То, что она обещала, она выполняла. Ни одного плохого слова не могу сказать, потому что правда. Я вот вижу, сидят многие люди, я, честно говоря, не знаю, не хочу никого обидеть. Но мне это кажется, люди очень далеко от бизнеса, от реальной работы. Мой иностранный инвестор, когда общается с Форматой и с другими предприятиями, задает вопрос. Налог, а вы вообще налоги привыкли платить? Вот честно, просто платить налоги. Потому что у него складывается впечатление, что он IT из немногих просто платит. Поэтому первое большое пожелание. Нужно всем образовываться и в налогозаконодательстве в том числе. Мы все должны привыкнуть, что мы должны платить налоги. Мы должны честно работать в этой стране, если мы хотим что-то изменить. Это первое. Второе, в этом мы должны помочь. Профессионалы. Я не знаю, какие другие кандидаты, я знаю, этот человек реально будет это делать. Поэтому, Лилия Анатольевна, зарубежные инвесторы вас всегда поддержат. Вы с нами работаете, да? Нет. Директор компании «Юрифарма» Махинов Михаил Константинович. Приехал, был очень приятно удивлен, что наконец-то все-таки голова участковой администрации выбирается. И прежде чем назначается, идут вот такие обсуждения. Обязательно счел своим долгом приехать. Два слова о компании. Работает около 100 человек. За 11-12 год были лучше платить податки в Житомирской области, занимали третье место. Помимо этого, очень активно поддерживаю спорт, сам являюсь председателем Федерации настольного тенниса Житомирской области Новоград-Волынска. Команда «Юнифарма» нашла тренерная лига до суперлиги. В этом году второе место заняли. Поддерживаем очень активно спорт, здравоохранение. Что меня сюда привело? Во-первых, Лилию Анатольевну знаю порядка 5-6 лет. И скажу первое, что могу не сказать. Очень профессиональный человек. Это первое. Второе, что могу сказать. Те проблемы, которые у меня возникли вот с этими органами, они, скажу, были решены, и помогла она решить их мне. Профессионально. Просто так. По закону. По закону. Не відволікайтесь, будь ласка. Давайте. Что меня сюда привело? Вы сейчас послушайте, я, наверное, много, у меня достаточно. Значит, конкретно говорю, 12-й год, у себя в Новоград-Волынске, был мажоритарщиком с господином Литвиным, одном избирательном округе. 2 часа здесь, через месяц после выборов, господин меня уговаривал, был первый зам. Никитюк. Господин Никитюк выражал мне 2 часа, говорил, снимай кандидатуру, уходи, я тебе разговариваю. Ну давай, чем закончилось? Я не ушел с выборов, 50 человек, подготовил полицейских. Прибыли где-то в районе 20 октября с автоматами, в офис моей компании, собрались все как животные. Другие прибыли на площадку, это телевидение освещалось, если об этом информации надо, могу показать. 8 месяцев меня травмовали, лучшего платника подавки, подчеркиваю, довели до, что там уплатили 7 или 8 миллионов. Через 8 месяцев эта компания закончилась, насчитали там для приличия 21 тысячу, на это был конец. Так вот, почему я здесь? Вы знаете, самая большая наша проблема – это безразличие. Наше равнодушие и безразличие порождает вот такие вещи у власти. Так вот, зная Лилию Анатольевну, Лилия Анатольевна, вот таких вещей, таких наездов, немотивированных, безосновательных, допускать невозможно. Это преступление. Этого надо избегать. Вот поэтому я сегодня здесь об этом со всеми вами говорю.
Человек профессиональный считал раз, второй человек должен быть местный, это два, потому что он здесь живет, он на свою любви жить потом никуда. Третий момент. Те проблемы, которые тут поднимали, к сожалению, не есть. Вы говорите, там в податковом кодексе нету там этой нагрузки, которая... Это есть в ваших инструкциях. Она есть в ваших инструкциях, и вы ими апеллируете. Вот у меня, например, по моему, там, должна быть не менее 1%. У меня убытки, я должен показывать прибыль. Ну почему? Второй момент, эти ваши специальные цены, которые там, таможни, налоговые, тоже там будет бизнес. Вот тут, я не знаю, есть коллега, ну, тут Стерсонита, директор. Их затрамбовали так, как мы говорим об инвестиции. 160 миллионов. Евро было инвестировано там где-то в 85-86 году. Сегодня торгуют так, подгоняют, люди привозят по 20 и заставляют там, да, так от нас все так убегут. И разводят их податковая администрация, в том числе. Поэтому эти вещи надо учитывать, эти вопросы надо в своей работе ставить во главу угла и слушать людей, реальных бизнес, реальных предпринимателей. Жить этими проблемами. Вот и все. Спасибо за внимание.